що завжди був активним, брав участь в олімпіадах, в будь-яких конкурсах, кожного дня був кращим. Це дуже складно, це неймовірно. Ми зичимо тобі, щоб бути кращим завжди. Але перш за все, будь успішним в своєму житті. Отримай ту професію, яка, ну, дасть тобі крила летіти вперед і себе реалізувати в повній мірі. Вітаємо, щиро дякуємо за твій успіх. Дякую.